стріляли. І там дуже багато хлопців постраждали і контужені. І, на жаль, її син Гліб також контужений. Ми намагаємося просто чисто по-людськи. Не на громадських, а по-людських, жіночих засадах допомагати, як можемо. Бо від того, від всього залежить і Україна, і Польща. І ми її хочемо побудувати таку скромну, можна сказати, але таку вишиткуну ікону, яку зробив чоловік нашої Каті Новікової, скульптор. А також книжку про історію Польщі. А історія Польщі без історії України неможлива. Дуже люблять, і ми їм дуже потрібні. Підтримуємо.